А рулем колонку можна з москвича, вона 500 гривень стоїть. У мене є така рейка, да, москвичовська. Із цього москвича такого. 40... О, от і ми тобі щось дамо. Рейку з москвича. Робиш це по ціє. От колеса, щоб поверталися, ставиш руля і все, і воно тобі повертає. Тут вже, оце де трошки, робиш педалі на тросіках, дурачі нажимаєш на педалі і їдеш. Можна двигателя зробити, що ззаді буде, це спереду, дурачі, не повертати. А хоч страхом тебе, ну, оце задниця, не повертати, дурачі, ззаді. Дивлюся, люблюс. Оце просто... Чому не така сім'я? Знімаєш, руля знімаєш, досики. Раз, раз. Тоже знімаєш. Передачі тягнеш. Робиш от того. Так само прицеп. Вони вам посідняються на боці прицеп. Сам стає. Зверху на це надівається, бо там фіксується. І виходить, в мене прицеп. Сидушка так само надівається. Вона ось там не стає. Все, ми їдемо. На дворі вже дивіться, як темненько. Отак розібрали її, усунули. Я думаю, що вона доїде. А біток вона не впала, щоб стекло не побило. Оля, ходи на сюди. Все, мої дорогенькі, ми в'їжджаємо. До свидання, дякуємо вам. Я вас люблю. Ми вас теж. Дякую. Дякую за все. Не обіжайте, що не так. Дуже рідко їжджу. Бачу вас мама і не виходить, і вони працюють. Це я більше можу, що мені. Тому я оце так і їду. Ігоря забрали з собою і пограли до Наташина, щоб по дорозі було б все гарно. Покажемо. До зустрічі. Так, так. Всього найкраще. Вже темно. Помаленьку будемо їхати, ну ям дуже багато. Очиститель і курс.